Позачергові вибори до Верховної Ради проходили у складній політичній ситуації. Але, незважаючи на це, всі 116 дільниць, які входять до складу 50-го виборчого округу, відкрилися вчасно. Перша половина дня пройшла спокійно, а от надвечір пристрасті потроху розпалились. У Димитрові на виборчій дільниці номер 140-754, яка розташована у загальноосвітній школі номер 9, було затримано жінку, що намагалася вкинути пачку бюлетенів до скриньки. Це помітили члени виборчої комісії і затримали жінку на гарячому. Стояв на дверях, помагав людям, підказував, куди підходити. Смотрю, жінка намагається засунути велику пачку бумаги в урну. Я почав біжати до неї і підскочив одразу наблюдатель, допомог мені її зупинити. Пыталась оказати сопротивление, кричала на нас, що ви робите, чому мене б'єте, не даєте мені проголосувати. Як нам стало відомо, жінку, яка намагалася вкинути бюлетені, нібито затримали співробітники правоохоронних органів. Її передали слідчо-оперативній групі для подальшого з'ясування подробиць. Хоча говорили про це правоохоронці неохоче. Слідчо-оперативна група виїхала по вашому сообщенню. На даний період йде досудебне розслідування. Трохи згодом подібний інцидент стався на дільниці 140-742. Ми всі вийшли. Вышли, стояли вот там в коридоре. Они сказали, покажите нам, что у вас. Сказали, что нам поступило предложение. Да, что у нас оружие здесь, на нашем участке. Ну, и они посмотрели нас всех. Ну, не всех, я знаю. Меня смотрели, ее смотрели. Всех смотрели. Вот. А потом извинились, сказали, извините, мы должны реагировать на каждый сигнал. А коли озброєні люди поїхали, в урнах знайшли вкинуті бюлетені. Ориентировочно 20-30 штук, которые сложены вместе, не раздельно, учитывая, что выдается два бюллетеня для голосования отдельно по мажоритарному округу, отдельно по общегосударственному округу. Максимум может быть сложено одновременно два бюллетеня. И здесь можно посмотреть, что сброшено одновременно 20-30 бюллетеней. То же самое можно увидеть по... Вот этой урне то же самое, приблизительно 20-30 бюллетеней вручено в эту урну. Голова комісії від будь-яких коментарів відмовилась, а от представник батальйону «Донбас» під позивним «Камиш» так пояснив ситуацію. Батальйон обеспечував сохранность і охрана правопорядка. Значить, були замечені левые бюллетені, которые были подброшены, я так понимаю, для того, чтобы, как мы уже разобрались, для того, чтобы комментировать выборный процесс. Разобрались по месту, значит, действительно, были неучтенные какие-то бюллетени, которые были подброшены. Після інциденту виборча дільниця продовжила свою роботу. Близько 19:30 неспокійно було і на дільниці 140-747, розташованій в будівлі Димитровської загальноосвітньої школи номер 5. На этот участок прибыла группа неизвестных вооруженных лиц в камуфляжной форме, в масках, и потребовали от лиц, находящихся в помещении для голосования, а это члены избирательной комиссии, избиратели и официальные наблюдатели, покинуть это помещение. По прошествии нескольких минут их пустили обратно, после чего... Члены избирательной комиссии, приступив к своей работе, обнаружили, что в урнах для голосования присутствует гораздо большее количество бланков бюллетеней, нежели то количество, которое было на момент, когда их попросили выйти из помещения. Рівно о 20-й усі виборчі дільниці зачинились, і члени комісії розпочали підрахунок голосів. Наприклад, виборча дільниця номер 141-94 розміщена в клубі імені Комарова в селищі Зеленівка міста Красноармійськ. Вона охоплює жителів лише 5 вулиць, а тому з підбиттям підсумків тут справилися відносно швидко. Всього було сьогодні 710 збирателів, з них 240 проголосувало. Тобто це приблизно около 30% від общої суми. Після того, як були оброблені всі бюлетені, члени дільничних виборчих комісій направилися до окружної. І там було досить гаряче. Члени окружкому вимагали від спостерігачів та представників засобів масової інформації покинути приміщення комісії. Ми вас попросили освободити приміщення. Ну, якщо ви не хочете освободити, то що? Не хочу тут. Я ще хочу за що пройти? При підсчеті голосів. От по законодательству я маю право тут присутствувати. Але таке рішення окружкому присутні визнали протизаконним і відмовилися виконувати. Поки приводили до ладу залу засідань, де звільняли місце для бюлетенів, пересуваючи меблі, спостерігачі зафіксували порушення прямо у коридорі окружної.
Когда вышел в коридор, увидел, что за этим столом сидят две женщины и заполняют, что заполняют. Когда подошел, увидел, что заполняются протоколы избирательной комиссии. Сначала они сказали, да, на одном протоколе стояли цифры, и они проставляли просто прописью. Но потом, когда уже они нижний протокол достали, он был пустой, и они начали в нем проставлять, опять же, цифры согласно предыдущего протокола. Подписи в нем уже стояли, подписи, печать стоит. Но я считаю, это грубейшее нарушение. Потому что все протоколы должны заполняться на избирательном участке. Примерно с 18.00 26 октября ко мне, как к официальному наблюдателю от оппозиционного блока, стала стекаться информация о вопиющих нарушениях, которые произошли в городе Димитрове. Значит, примерно в одно и то же время, с небольшим промежутком, группа вооруженных лиц в камуфляжах, в так называемых балаклавах с автоматами, заходили на избирательные участки и бесцеремонно, можно даже так сказать, выгоняли всех членов избирательных участков и наблюдателей из помещений для голосования. Члены избирательных комиссий, возвращаясь после того, как военные освободят помещение, видели, что в урнах для голосования бюллетеней становилось значительно больше. Я подчеркиваю, значительно больше. Загалом же стартувала робота окружної за 20 хвилин до першої ночі. Але через велику кількість помилок та неточностей працює комісія досить повільно. Так, на 17 годину 27 жовтня встигли прийняти документи лише 29 дільничних комісій із 116. Возвращаемся к тому, что очень много недоработок, именно вот в цифрах. Ну, наверное, все-таки это связано с усталостью людей. Опять я возвращаюсь к тому, что информационно-аналитическая система не бьет цифры. Ну и, конечно, еще невнимательность. Треба зазначити, що порівняно із минулими роками, коли у приміщенні окружної люди товпилися на сходинках в очікуванні своєї черги, зараз цей процес більш організований. Члени комісії записуються заздалегідь, а за годину-дві до своєї черги їм телефонують. Так, на момент зйомок в основному у черзі були представники Добропілля та Добропільського району. Ми поцікавилися, як у них проходило голосування. Опозиційний блок у нас, скільки там? 67 голосів. Это на первом месте? Да. Дальше. Потом Кигибко 30, Порошенко 16 и там 3-4 голоса. Там. А по мажоритарщикам? Байсаров 81, Ключко 27, потом, я скажу, 10 Яструбенко и, в принципе, там мелочка уже по одному, по два голоса. Ключко и Байсаров. На втором месте. На втором месте, там отставание практически в два голоса. Так что у нас не тройка, у нас двойка. А по партийному? А по партийному блок Петра Порошенко и коммунисты. 911 человек проголосовало из 2439. По партийным это оппозиционный блок. По мажоритарщикам это Байсаров. Это наибольшее количество голосов. 399 человек. А явка какая составила? Ну, где-то 46,7% у нас пришло. По спискам у нас лидирует оппозиционный блок. Дальше идет у нас Порошенко. И третий Тигибко. По мажоритарке первый Байсаров, да. Ключко и... Яструбенко, наверное, даже, да. А за вже отриманими результатами визначилися і перші лідери парламентських перегонів. Лідируючі позиції, опять-таки, остаються у Байсарова, Гелера і Ключки. Що можна сказати по партіям? Опозиційний блок, блок Петра Порошенка, партія «Сильна Україна» Сергія Тігіпка. Члени окружної говорять, працюють вже більше 30 годин, але продовжуватимуть роботу, доки не оброблять всі протоколи виборчих дільниць. А за даними офіційного сайту Центрвиборчкому, на 17 годину у 50-му виборчому окрузі п'ятірка партій, за які віддали найбільше голосів, виглядає так. Опозиційний блок – більше 39%, блок Петра Порошенка – 15,78%, Сильна Україна – 12,2%, Комуністична партія України – майже 9%,
та трохи більше 6% виборців за Народний фронт. За результатом майже 20% оброблених протоколів по одномандатному виборчому округу номер 50, п'ятірка кандидатів-мажоритарників наступна. Більше 54% виборців віддали свої голоси за Леоніда Байсарова. На другому місці, набравши 12,8%, Віталій Ключка. Далі Євген Геллер – 10,8%. Олександр Яструбенко – майже 4,5%. Та Максим Гончаров, за якого проголосували 3,75% виборців.